За останні дві доби рятувальники зареєстрували два випадки загального переохолодження. В одному із них 28-річний чоловік загинув. 29 січня в Чортківську центральну районну лікарню госпіталізованого жителя села Ягільниця 1955 року народження із глибоким переохолодженням нижніх частин обох ніг. І стався такий прикрий випадок по вулиці Миколинецькій села Велика Березовиця. Знайдено труп громадянина 1984 року народження. Ймовірна причина смерті – загальне переохолодження організму. В ніч з 26 на 27 січня під час святкування весілля близько опівночі чоловік вийшов та зник у невідомому напрямку. Впродовж кількох днів тернополянина шукали і лише 29 січня знайшли мертвим у лісу Смузі. Попередня причина смерті розповіли у секторі зв'язків з громадськістю обласної міліції – загальне переохолодження. По останньому випадку хочеться звернутися до громадян в такому плані, що при відмороженні окремих ділянок тіла ми розуміємо, що профілактикою є утеплення, носіння правильного одягу, дотримання правил поведінки на вулиці в холодну погоду. А от при загальному переохолодженні організму майже всі випадки, коли люди помирали в такому стані, вони не враховували підступності дії холоду на організм в цілому. А полягає вона в тому, що при тривалій дії холоду на увесь організм сповільнюються всі біологічно активні процеси, в тому числі кровообіг і діяльність нервової системи. І в певний момент у людини стає загальмована свідомість. Найчастіше люди помирають через переохолодження у стані алкогольного сп'яніння. Цієї зими уже шестеро мешканців області стали жертвами загального обмороження. Тому необхідно дотримуватися такого простого правила. Не можна виходити в холодну погоду в стані алкогольного сп'яніння, а також в стані психічного перезбудження, тому що воно так само сприяє швидшому настанню загального переохолодження організму. І особливо звертаю увагу, щоб такі люди в такому стані утримувались від прогулянок в безлюдних місцях. Рятувальники звертаються до мешканців області бути уважними, бо за прогнозами синоптиків 20-градусні морози ще попереду.